Постноворічний флешмоб. Перші новонароджені 2016-го отримали перші документи прямо у Пологовому. Акція з вручення свідоцтв про народження пройшла по всій країні. У Черкасах, в її межах, папери вручили сімом матусям. Мої колеги бачили. Ось народженням Андрій. Дякую. Переста здоровим. На радість батькам. Так Черкаси долучаються до всеукраїнського флешмобу. Свідоцтва про народження дитини батькам вручають у двох пологових будинках. Перші документи отримують малюки, народжені з 31 грудня минулого по 3 січня цього року. Це перший документ нашої Єви. Тут потрібно було заповнити заяву, написати і все, і прийти на вручення. Дуже зручно. У Черкасах проєкт працює з 15 жовтня. За цей час перші документи у пологових будинках отримали понад 200 малят. Мами, які народжують, не треба втратити час в органах ЗАГСів реєструвати, а прямо при виписці їм вручаємо свідоцтво про народження, той документ, який на все життя в дитини. І, безумовно, вони всі щасливі, всі раді, всі такі веселі, що не треба їхати, тратити час, а більше уділити уваги дитині, сім'ї, чоловікові. Проєкт діє у всіх великих містах України. Черкаси – перше, де він стартував. Ірина Куйбіда, Віка, новини.